Ви дивитесь новини. В студії працює ведуча Катерина Шевчук. На жестову мову перекладає Ольга Рибак. Вітаю вас. Далі про таке. У 12 містах області розпочався опалювальний сезон. Коли дадуть тепло у Шепетівці – невідомо. У Хмельницькому вбили людину. Шепетівка – єдине місто обласного значення Хмельниччини, де опалювальний сезон не розпочався. Про це повідомив начальник управління житлово-комунального господарства Хмельницької облдержадміністрації Сергій Дашковський. За його словами, 17,4 мільйони гривень необхідно для реструктуризації боргу між компанією «Шепетівка Енергоінвест», котра опалює Шепетівку, та «Нафтогазом України». Після цього жителі Шепетівки отримають тепло. На даний час у Хмельницькій області, фактично у всіх містах обласного значення, розпочався опалювальний сезон, крім міста Шепетівки. Проблема заключається в тому, що Шепетівка Енергоінвест, тобто підприємство, яке опалює місто Шепетівку, значні кошти заборгувало перед НАК «Нафтогазом України», тому на даний час їм не надали номінацію, тобто договір на газопостачання. Нагадаю, минулого року через борги Шепетівка Енергоінвест також було зірвано опалювальний сезон. У зв'язку з зривом опалювального сезону у минулому році Шепетівська міська рада прийняла таке рішення. Фактично вона створила комісію відповідну і вони надають дозволи мешканцям Шепетівки на встановлення індивідуального опалення, відповідно відключаючи від централізованого. Підозрюваного у вбивстві, яке сталося сьогодні біля торгового центру «Либідь Плаза» у Хмельницькому, затримали. Це 32-річний житель Ізяслава. Про це повідомив старший інспектор сектору комунікації Головного управління Національної поліції у Хмельницькій області Олег Поворознюк. Нагадаю, о пів на першу ночі у центрі міста на вулиці Кам'янецькій між двома чоловіками стався конфлікт, під час якого старший чоловік ударив ножем молодшого. Як стало відомо, між двома чоловіками, 32-річним та 21-річним, виник конфлікт, в ході якого старший ножем наніс молодшому удар в область грудної клітини. Від отриманих трав цей потерпілий помер у кареті швидкої допомоги. По даному факту відкрите кримінальне провадження за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України «Навмисне вбивство». Якщо вину підозрюваного доведуть, то чоловіку доведеться відповідати перед законом згідно цієї статті. Максимальна санкція статті – до 15 років позбавлення волі. Далі у випуску про таке. Об'єднані територіальні громади Хмельниччини створюють свою символіку. У Хмельницькому відбуваються фінальні ігри з гандболу серед юнацьких команд. Об'єднані територіальні громади Хмельниччини почали виготовляти герби і прапори своїх громад. Хмельницькі геральдисти Валентин та Сергій Ільїнський від початку року отримали замовлення від 5 тергромад. Одна з них, Меджибіська, уже має свою символіку. Ескізи герба та прапора схвалив виконком селищної ради, а депутата затвердили на сесії. Як виглядає символіка Меджибіської об'єднаної територіальної громади та над чим працюють зараз художники-геральдисти, дивіться у сюжеті. Так виглядає прапор Меджибіської ОТГ. Отак – штандарт голови селищної ради, а це – герб тергромади. Хмельницький геральдист Валентин Ілінський, який працює в тандемі з сином Сергієм, каже, за основу взяли муніципальний герб Меджибуже, розроблений ними ж приблизно 20 років тому. Секретар Меджибіської селищної ради Валентина Бацевич каже, цей геральдичний знак промовистий, хоч і лаконічний. Він символізує історію Меджибужа. Дві річечки, як то спливаються, і зелене поле, і наша фортеця. Герб Меджибужа, каже геральдист Валентин Ілінський, мав відрізнятися від територіального, тому до нього додали нові елементи. Гербок всередину загального герба і навколо 12 золотих зірок по кількості сільських рад, які об'єднані навколо якраз Меджибужа. Герб получився досить вдалий, він має такий чисто європейський характер зовнішній. Цей знак геральдисти оточили декоративним бароковим картушем «Зверху Путільське сонце». На нього накладений надкартушник у вигляді сувою – символу Магдебургії. Художник-геральдист Сергій Ілінський каже, перед створенням символіки слід вивчити історію і традиції громади. В історію, в якісь особливості тієї території, і символ, який ти зараз розробляєш, ти обов'язково маєш вникнути інакше гарного символу, який відображає
якусь таку родзинку цієї землі в тебе не вийде. Секретар Мержибіської селищної ради каже, розроблений геральдистами герб тергромади затверджували за законом про місцеве самоврядування. І процес має продовження. Також кожне село захотіло зробити, мати свій герб. І кожне село робило ескізи і пропонувало, що вони там хочуть бачити відповідно до історичних даних на своїх гербах. Правила створення символіки розроблені і затверджені українськими і міжнародними геральдичними товариствами. Використовується 5 кольорів та 2 метали – золото і срібло. Колір не накладається на колір, а метал – на метал. Використовується 5 видів щитів та 2 хутра. Геральдисти кажуть, ці правила порушувати не можна. Художники від початку року отримали 5 замовлень від тергромад. Скільки гербів створили, геральдисти кажуть, не рахували. Крім гербів населених пунктів, мапу з яких вони створили, працювали і над іншою символікою. До 100 я ще рахував. Понімаєте? А потім якось уже збився через те, що пішло багато гербів приватних осіб, пішло багато гербів корпоративних, тобто певних якихось громадських об'єднань, установ, навчальних закладів. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник, новини Поділля Центр. Наступного року на зовнішнє незалежне оцінювання додасться ще один предмет на вибір. Це буде або історія України, або математика. Про це повідомила методист Вінницького регіонального центру оцінювання якості освіти Ірина Ковальчук. За її словами, обов'язковим залишається тестування з української мови та літератури. У 2019 році учні закладів профтехосвіти обов'язково складатимуть зовнішнє незалежне оцінювання з 2 предметів – української мови та математики або історії України на вибір. На слідуючий рік на вибір їм дається ще один предмет, чи то історія України, чи то математика. Тому в зв'язку із приєднанням цієї когорти ми знову ж таки будемо планувати дещо більшу кількість учасників зовнішнього незалежного оцінювання. Обов'язково, як була, так і залишається здача державної підсумкової атестації у формі ЗНО з української мови. Другим предметом на вибір дитини дається чи то історія України, чи то математика. І третій з переліку предметів, які винесені на сесію зовнішнього незалежного оцінювання. Але якщо у дитини виникає потреба у здачі як математики, так і історії України, вона може брати участь у 2 предметах. Всього на вибір учня дається 4 предмети, не більше 4 предметів. Розпочнеться основна сесія зовнішнього незалежного оцінювання цього року 22 травня із тесту з математики. Закінчиться 13 червня іспитом з хімії. Двоє хмельницьких спортсменів у складі збірної України здобули нагороди Чемпіонату Європи з важкої атлетики серед молоді до 23 років у Польщі, повідомив їхній наставник, заслужений тренер з важкої атлетики Олександр Поляков. Майстер спорту України Ангеліна Ломачинська стала чемпіонкою Європи та виконала норматив майстра спорту міжнародного класу. Майстер спорту Ярослав Заболотний виборов бронзову медаль континентальних змагань. За словами Олександра Полякова, ці спортсмени не завершили змагання та повертаються додому. Решта членів збірної України, яка склалася з 8 юнаків та 7 дівчат, продовжить виступ до 26 жовтня. У Хмельницькому відбулися фінальні ігри з гандболу серед 7 юнацьких команд в залі міської спартакіади серед юнаків середніх навчальних закладів 2-3 рівня акредитації. Проводилися зустрічі на базі дитячо-юнацької спортивної школи номер 1. Як це було, знає моя колега Вікторія Зелінська. Саме зараз в Хмельницькому проводять фінальні ігри з гандболу серед 9 юнацьких команд середніх навчальних закладів 2-3 рівнів акредитації. 71-ша спартакіада з гандболу розпочалася о півдні в приміщенні Хмельницької дитячо-юнацької спортивної школи номер 1. Ці змагання проходять для того, щоб популяризувати гандбол серед школярів. Ну, ми бачили змагання, коли виступає 11-класник, а проти нього стоїть 6-класник. Але я вам скажу, що цей 6-класник, який займається гандболом, він може обіграти і може виграти. У фіналі серед юнаків зійшлися команди навчально-виховного комплексу номер 9 та гімназії номер 2. Останні здобули перемогу. Я дуже хотів перемогти. Я не мав перед собою страхів. Я відразу зрозумів, що 8-й час я виграю, я буду виграти.
Денис Петрук тут наймолодший гравець. Гандболом він займається третій рік. Боявся того, що я найменший. Команда юнаків другої гімназії 10-й рік поспіль у фаворитах, каже тренер команди. У нас в школі працює гурток гандбольний. От ми з вчителями фізкультури працюємо на відборі перспективних дітей і передаємо їх в спортивну школу. Ось так, такий у нас конвеєр. І ось залог цього успіху – відбор, передача, зацікавленість дітей. Окрім чоловічих команд, є ще й жіночі, які теж сьогодні розпочали гру. Змагання триватимуть до 29 жовтня включно. Вікторія Зелінська, Олександр Горішевський, новини Поділля Центр. Наразі це всі новини, які ми встигли для вас підготувати. Побачимось.